Віктор Михайлович, політичні процеси, які відбуваються у Верховній Раді, завжди відображаються на радах всіх рівнів. За 2,5 роки, якщо не помиляюсь, в обласній раді вже третя коаліція. Зараз це «Слуга народу», «Б'ют» і «За майбутнє». І на перший погляд, начебто, мінімальна кількість голосів для повноцінної роботи обласної ради є. І робота повинна виконуватись. Але на ділі роботи ми не бачимо. Більше 3 місяців рада то не може зібратись. Одним словом, з тих чи інших причин повноцінної роботи обласної ради немає. Тому виникає закономірне питання. Чому? Да, я з вами згоден. Процеси, які в Верховній Раді, вони і відражаються на діяльності обласних рад. І ви праві, що у нас вже, я не сказав, що коаліція. Коаліції назвати не знаю. Це, ну, договорняки. От представте собі, перша була коаліція, не коаліція, а договорняк. Там почали видвигати свої, як говориться, амбіції. Давайте мені то, давайте мені то. Деркач там свої вставляв. Потім він уходить з коаліції, договорюється, там був вже губернатор, був Хома. І, собственно, делаем нову коаліцію. Те саме. Вместо нашого краю входить ЄС. Ну, ситуація і ЄС вошла, і теж було ОПЗЖ. Ну, ви бачите, така ситуація у нас на Україні. ОПЗЖ партія була запрещена, почалися там, давайте, давайте убирати, значить, коаліція не повинна бути, або договорняк з ОПЗЖ, давайте ми от договоримося з БЮТ, там 17 голосів, у нас 16, 3, будемо працювати на благо там Сумщини, да? І состоялося, у нас з вами відкровений розговор. Абсолютно. І передача називається, да, «Відверта розмова». Я давно вже вас знаю, і в принципі. І от почалися в нас перемовини. Зустрічаємося ми з Юлією Тимошенко, Ананченко, і, ну, так, розговор там у її в кабінеті, все. Ну, і видвигають вони свої хотілки, да, будемо називати. От наш должен бути, наша людина должна бути і займатися закупільною організацією, закупати всі ті самі матеріали, продукти, ліки для наших закладів. І друга пропозиція, умови були, це перший зам у Агролісі. А саме, ну, таке весома їх хотілка, це Лисого Вадима поставити моїм першим замом. Я Юлії Тимошенко говорю, Юлія Вадима, ну, людина амбіція, хотілок багато, ну, не буде толку. От у вас є, ну, достойні люди в вашій фракції, ну, давайте. Та ні. Ви знаєте, я ж не сама, тут є Юрій Федорович, значить, давайте, ми будемо, він вже розуміє. Ну, таким образом, Лисий становиться першим замом. А Юрій Федорович – це у нас? А, молоток. Ігор Федорович. Ігор Федорович і Юрій Федорович. Зрозуміло. Да. Першим замом. Хоча, я вам скажу, тоді Живіцький був губернатором, він був проти цього, ну як, довго він не, ну, не давав таких, ну, согласия, давай там, давай, ми його там, ну, перемовини такі були.
Хоча Лисий говорить, я в команді, будемо працювати, будемо то-то-то-то. Ну, ну, хорошо, ми там повірили, давайте працювати. Ну, і пропозиція була Юлії Володимирівні і Войтенко Володимир Володимирович назначений за цю купівельну організацію, яка займається закупками. Ну, от я приїхав в Суми, зустрічаюся з Войтенко, ну, людина, він, я скажу, що порядна людина, там, був першим замом в городі мера, ну, досвідчена людина. Я говорю, Володя, ну, Юлія Володимирівна, ти ж без роботи залишився, переживай, що треба тобі роботу. От тобі предлагають. Він на мене дивиться, Віктор Михайлович, я туди не пойду. Ну, він розуміє. Ну і пішло далі. Привозять мені з Києва нам хлопця. Теж грамотний хлопець, десь він там працював у всіх інстанціях. Там чи доктор наук, язик підвішений на нього. Уб'юта всі язики підвішені, тому що є у кого вчитися, розумієте? І давай, в принципі, закупівельна організація. І от, коли вони почали працювати, пішли жалоби. То ліків нема, от ми йдемо до, допустимо, з главою воєнної адміністрації, там йдемо наші підприємства, заклади наші, а нам жалуються, то шприцов немає, то того немає, то того немає. Почали на мене писати листи наші підприємства. От ви нічого не предпринимаєте, ми стоїмо, а там вже і військові, і всі. І тоді глава військової адміністрації Артюх говорить, давайте соберемо нараду тут і всіх підприємств, і цю ж закупівельну організацію. Ну, собрали. І, в принципі, цирк появився, да? Іван на Миколу, Микола на Івана. І крайнього не знайдеш. Ну, ми вдержали так срок, де-то це було у нас, по-моєму, у травні, да? Ми взяли 3 місяці, думаю, де-то там у липні чи в серпні вернемося на цю тему. В принципі, підприємства тоді були настроєні, що ми самі, в нас є люди обучені, ми самі можемо ці питання робити, закупувати і проблем не буде. Проходить це ж время. Ну, а цей заклад був створений при нашому комунальному підприємстві, яке називалось «Підтримки наших підприємств». Комунальне підприємство, яке должно було займатися, ну, підтримкою наших підприємств, яке подчинялося непосередньо управлінню управлінню економіки обласної адміністрації. Там виділялись кошти і ці люди повинні були працювати з підприємцями, допомагати їм, кредити давати і так далі. За ці 2 роки ніхто не працював з підприємствами. І от голова військової адміністрації зробив провірку там і направляв на мене листа: Віктор Михайлович, розберіться. Такий фонд должен займатися роботою з нашими підприємствами. А не займатися там тими несвойственними йому ділами, закупками. Що хочете з ними робити? Собрали ми тут погоджувальну раду за столом. Прийшов Володимир Володимирович, той самий Артюх Володимир Миколайович. Говорить, хлопці, що хочете з ним робити, з вашим цим закупівлю організації, але вона там не повинна бути. Там повинні займатися своїм ділом. Вроді всі согласилися, все зробили. Ну, я вам скажу, що це за підприємство. Представте собі, создали ми підприємство. А ми ж не самі його создали. Це було
пропозиції до розпорядження Міністерства економіки. От треба, типу, створити такі підприємства по Україні, щоб вони займалися непосередньо, там виходили на біржі, закупали товари. Я вважаю, що це неправильно. І от 5 областей України пішли на це. Ну от представте собі, створили цю закупівельну організацію, яка розпоряджається коштами наших підприємств, так? Державних, там, комунальних коштами, яке знаходить там на біржі якусь там то-то, і пропонує підприємствам, а юридично ні за що не відповідає. Відповідає директор підприємства. І от приклади. Приходять до мене наші підприємства і говорять, от закупають оборудовання. Ми от договорилися по таким цінам, а таке нам дали оборудовання. Туди приходять, ну от недавно до мене приходили, там Ахтирка виділила там 670 тисяч на закупку оборудовання для нашого ромінського там комунального підприємства. Заказують це оборудовання, ну через їх же заказують оборудовання. Ну, приглашають директор, кажуть, 25% вона ціняється. Можете себе представити? Важко. Ні, уявити собі можна. Це люди, які ні за що не відповідають, абсолютно, заробляють кошти. Так? А відповідальність лягає на наших комунальних підприємств. Потім йдуть прокуратура, СБУ, суди і так далі, возбуждають уголовні діла і відповідають підприємства. Задається вопрос, нужен ця закупівельна організація? Я, приходить мені Попенко, є там такий закупівельна організація, і говорить, Віктор Михайлович, нам не вистачає коштів на зарплату до кінця року. До августа, до цього серпня ми доробили, а більше на зарплату нема. Нам 600 тисяч ще треба коштів. Так? Я йому говорю, от, давай, говорю, по-мужськи, ну, переговоримо з тобою. Яка у тебе зарплата? 18 тисяч. Ти, говорю, 4 рази їздиш в Київ додому. Посчитали ми, що це 15 тисяч гривень треба на бензин. Їсти тобі треба? Треба. Ще. А що ж ти жінки приносиш? Чого ти в сумах жалуєшся? Чого ти сюди привіз? Жінкою не спиш, говорю. Ну що це? Ну хто? Воно до тебе, говорю, люба дружина, говорю, от ваша дружина у вас, що мама сказала? Вигнала, так? Да? Я говорю, ти, ну що ти дивишся? Він дивиться на мене. Ну, говорю, всі, ну тут все зрозуміло. Заради чого такі страждання? Во-первых, заради чого такі страждання? Заради чого, допустимо, от, ти що, порядок навів тут, закупівлю, що постійно на мене жалоби йдуть. І вважають, що я, може, в їхній коаліції, типу, там, зговорники, що я там за щось тимаю. Можете, яка ситуація? Ну, це ж лягає на імідж моїй, як голови обласної ради, і імідж голови військової адміністрації. Ну, що жалуються і туди, і сюди. А ми не можемо. Той на того, той на того. Що робити? Знаєте? От ситуація. Ситуація незрозуміла якась. Ну, незрозуміла. Ви бачите, ось. Півтора роки війни йде. Так ось. Щодня обстрілюються наші громади. Війна, да, должна бути железна дисципліна. Президент України їздить по Європі, Америку. Гроші. Дайте нам коштів, нам нужна перемога, нам нужен мир, а ми. Я зараз кілька прикладів
провожу по роботі даже апарата, і от, таким же чином, от, як говориться, от є такий, ну, у нашій, на Україні, от, ну, поговорка чи там, да, вислів. Говорить, запусти козла в капусту, що делать. І почали хотілки. А вони весь час зростають. Давайте ще двох замов. Понимаете? Зам обласних рад. Вот, надо встроить тих, надо, а що там? Так, це ж так. А я вам приклад приведу. От, які йдуть, допустим, розходи на содержання цього одного заму. Розходи на транспорт, що він їздить. От, мені бухгалтер дає. 79-80 тисяч у місяць. Можете себе представити? Зарплата 50 тисяч. Скільки це? Щомісячно. Щомісячно. 130. Помощник. Консультант 40. Считаємо. 170. Ну, і плюс кабінет, все оте. 200 тисяч. Обходиться один зам, який не нужен. У год 2400, а два зама 4800, розділити на 20. Це тут 200-300 почти тих фонарів, які треба нашим військовим. Ви можете себе представити? КПД нульовий. Ось ці хотілки. Війна. Далі. Аеропорт. Давайте призначимо на аеропорт людину. Вийшов. Я приглашаю директора аеропорта. Я говорю, слушай, а що так от ваша дотація вам дається, зарплати ви там мізер получаєте. От що там оці хлопці хочуть свого туди людину? А він мені каже, а ви що не знаєте? Там 2,4 гектара землі. Ви можете представити? Що зробили по спортсменам? Значить, приходить, от треба назначити лисий, там нашого чоловіка на то саме, місто того, того. А та людина досвідчена, яка керує, мені дзвонять. Міністерство наше молоді і спорту, дзвонять з комітету цього самого Верховного Совету по спорту. Виходить, що там? Ми йому, він кубки завивляв, перші міста. А ви що? Що ви робите? А це вже йде постійна підготовка до виборів. Ми робимо, не робимо не на перемогу, а на свої на вибори, да. Там є на голова, там «Слуги народу», то же саме. І до кого йдуть? Ж бачите, що діє? Ну тут треба служби безпеки розібратися. Якраз. І виводи зробити. Я ще раз кажу, повинна бути жорстка дисципліна. І кончати займатися виборами. А що робиться? Ну, кадрові проблеми. Я їм говорив, ребята, не трогайте, давайте кадри, ми не будемо роздавати. Усі при роботі, на воєнні станції назначені. Ні, давай назначимо аеропорт. Аеропорт – це спеціальний об'єкт. Там чоловік має, ну, відповідати тим вимогам, які написані. Можете себе представити? Важко це уявити собі. От ви можете представити. Так туди ж йдуть і говорять, так це ж голова
видвинув там. Це ж ми ж нічого, ми голосували. Ви розумієте, от до чого от ця вся дохода, той піар ненужний, доводить бутаражить людей в даний час. Всі, уже коли вибори, вони вже за вибори, їм не нужно там. Що ще військові там лежать тим самим, що там нема ліків, їм все одно. Їм свої амбіції будуть творити. Страшновато. От ви можете прийняти? От яка же жінка, от там, коли в наших закладах лежать люди в домах престарілих, недвіжимі люди лежать. Треба 5 разів йому за день поміняти простині, да? Він встає. Знаєте, скільки вона заробляє? 3000 гривень. Оце справжні наші українці і ті хлопці прості, які робили за станком і зараз в окопах, а ці хлопчики свої амбіції отут, свої хотілки. Можете себе представити? Важко це уявити собі. Важко. 3000 і затрати на нього ж содержання 200 тисяч. Щомісяця. Щомісяця. І вже люди не вірять. Вже потеряли віру. І правильно не кажуть, що треба розігнати цю обласну раду. Коли сидимо отут, голова військової адміністрації, я, всі будемо, приходить поцілуєв, сидить, пахан, а давайте до 1-го того, до 31 грудня, знаєте, ну це ж, я ж не думаю, що це вони. А за ним же стоять смотрящі. Давайте зривати сесію, давайте то, і наші депутати, наші народні депутати, сюди ж влазять, зривають сесію, давайте. Які треба рішати питання? А як взагалі йде співпраця з народними депутатами, їх 7 від Сумщини, от як вони допомагають в роботі обласної ради, яка співпраця з адміністрацією військовою? Ну, ви досвідчена людина. Ви басню Крилова читали, знаєте? Яку саме? Не одна просто. Не одна. Лебідь, щука, яка. Да. Навіть в школі вчили. Вчили так, в школі. Да. Ви можете себе представити? І ми зустрічалися з головою державної адміністрації, ми домовилися, що такі зустрічі повинні бути. Ось сюди треба приходити, тому що ми відповідальні, ми влада. І на нас усі дивляться. А ми не можемо знайти між собою розуміння. Ти не проводь сесію, ти не приїжджай, ти не ділай, а давайте в режимі онлайн проведемо. Ті, що потікали за границю, та вони повинні написати заяву і все. Отут ти будеш. Ти депутат, ти повинен ходити, то це твоє право, а не бігати. І не слухати нікого. А у нас є депутати, які за кордоном знаходяться? Звісно. Обласної ради? Звісно. І умничають там. І призовного віку, напевно. Призовного. Є призовного віку, патріоти. Знаєте, я от вийде мій репортаж, я б що послухав, і в офісі президента, і от моє видіння так, от дивіться роботи. Я б, допустимо, на сьогодні припинив би роботу, ну хлопці не ходять.
обласного депутатського корпусу обласної ради, є голова обради. Я не боюся брати на себе відповідальність. Є голова військової адміністрації. Ну, так же ж нельзя. До чого ж ми доходимо? На наш народ дивляться. А ми нічого не робимо. Ми тільки свої амбіції. Ми свої хотілки. Ідея кумовство, братство, родственник вистраювати. Замом йдуть по всім нерішеним вопросам, приймають. Я зараз розпорядження дав провірити, і ми з головою державної адміністрації Саласова провірити усі заклади, подивитися. Так? І ви представте, от у нас десь приблизно до 15 наших підприємств, які просто вони не нужні. Там тратяться гроші, вони їх колись создавали, хтось їх создавав, встраював там своїх родичів чи там. Все, вони не працюють. Ну ми їх же ж, вони що, кошти входять на їх державні? А підприємство, комунальне підприємство обласної ради «Агроліс», от немає, мабуть, тижня, щоб не з'явились нові якісь кримінальні справи, провадження. Як воно працює? Що? Значить, смотри, це ну, унікальне підприємство. І ви ж, ну, ви ж вже давно працюєте кореспондентом. І в нас постійно проблеми, постійно уголовні діла по цьому підприємству. От я і структуру нарисую. Допустимо, «Агроліс-апарат» наш, так як АКАП називається. Що це за структура? В своє время її устраювали ті люди, я з ними розмовляв, вони мені розказували, хто це хотів і як. От собі представте, АКАП – це асоціація, так? Яка утримується за счет дочірніх підприємств. Но воно ні за що не відповідає. От представте собі, ви мені платите сюди в асоціацію гроші, ви мене содержите, а я вас призначаю на роботу. Ну де це таке було? Це було создано, раз я тебе призначаю, Вася Потя, значить ти мені должен стільки, ти мені стільки, а я ні за що не відвічаю. Ну де було, щоб я скільки ми асоціацій создавали, щоб той руководитель асоціації, щоб призначав кого-то, якогось директора на роботу. Ну це нонсенс. Ви розумієте? Ну воно є. От зараз 68 там, обшуків діяло, да? Я не знаю там. Там от, вже народ не вірить. Там скільки було обшуків постійно. А до ума нікого ніщо не заходить. Все, де воно дівається? Там поймали машину, там продали то. Все, возбудили діло. І на цьому закінчилося. От зараз, ну, моїм розпорядженням по просьбі голови військової адміністрації ми создали, ну, можна сказати, групу чи там комісію по провірки, ініціював СБУ по провірки діяльність цього підприємства на зв'язку з цим обшуком. Лисий приходить, я буду тут возглавляти цю комісію. Ну, будь ласка, йди. Намітили роботу. Я кажу, кожен день мені докладувати будеш. Що я? Побули. Вчора я прийшлося, дівчата перенесли, віддав, визвав будника, віддав, які вони повинні бути матеріали. Його підписі нема. Він пише сесії, пише мені, приходить мій помічник і показує. Він написав, за його секретар написала, що він треба йому по сімейним обстоятельствам на 3 дні. Все.
І от уже люди йдуть і говорять, знаєте що, та не буде там нічого, то тільки так, там чемодан десь, то і на цьому все закінчиться. Вже народ не вірив. От в чому вопрос. І сьогодні, от треба, я вже сказав, що приймати жорсткі мери. Да, який вихід з цієї ситуації? От особисто ви бачите. І з роботою комунальних підприємств обласної ради. А комунальні підприємства? От там є директор комунального підприємства. Він повинен відповідати за все. І я от состоялась Рада оборони, там жорстко, я пам'ятаю. Я буду рішення Ради оборони, я візьму на себе відповідальність, ми зробили опитування всіх наших підприємств, і мені сказали, ждуть, коли вони почнуться займатися закупкою і так далі. Я таке розпорядження видам, і жорсткий буде контроль. Якщо я говорю, що хлопці, беріть з мене примір, ви ж європейці, на роботу їздіть своїми машинами, з роботи теж. Якщо в команді руку так, а якщо він їздить по городу 200-250 кілометрів, я дав розпорядження 60, де бензин дівається? Зараз іде провірка нашим АТП. Подивимося, матеріали будуть передані в прокуратуру і пусть займається. Це де воровство. Накручують спідометри. От і все. Ніхто не думає о перемозі. Ви розумієте? Обідно за державу. Розумієте? Ми її будували, ми робили. А зараз я не говорю, що всі депутати, а є кучка от цих. Перестановити роботу, видати повістки от цим, і пусть йдуть там Бахмут і покажуть, як вони зажили. Не оті люди наші, прості, а там. А ці, ми отримали бронірування, ми депутати, нас не тронуть, і давай от це розкручувати. Та не буде цього. Починаєш прижимати, дзвонять. Та там ходять народні депутати, ходять, вас хочуть убрати. Ну, постійно. То той, то той. Та мені, знаєте ж, я сюди не прийшов. Мене так учили. Я всю ж пропрацював, ви знаєте. Я прострою процентів 30 в місті. Я прийшов за цей год, я дав собі задання, ну, клятву. Я должен збудувати, зробити наш онкодиспансер, яких у нас кожен день прибавляється онкобольних. І ми там робимо. Ми поставили і лінійні ускорителі. Ми зараз МРТ. Ви представляєте, у нас в області в наших закладах нема МРТ. І де простий смертний часно якусь там підприємство часне і услуга ця 2,5 тисячі. От до мене на клієнт, ну, прості робітники, Віктор Михайлович, та от у мене коліно болить, як мені пройти МРТ? Хай мені тільки коліно подивляться. Можете це представити? 300 гривень, де я візьму 2,5 тисячі? Ну, це не говорить, що коліно болить, так що в коліні боль. А боль може бути отам, отам, десь в другому місці. Це треба... А людини грошей немає. От все. А скільки де воно? Куди дівається?
И мы это делаем. Перинатальный центр. Но мы должны что-то показать, что мы на такую. Вы знаете вот нашу историю города, да? Були. Лужба там, Мандаренко. Вони после себе оставили щось. І кожен з нас, якщо ти за нього, ми должны, щоб, да, як там народ, ну ти должен щось вложити після себе. Взяти там Харитоненка, там других. Да? Вот. Віктор Михайлович, оскільки у нас така відверта розмова, я хотів, щоб у людей, які будуть дивитись нашу передачу, не виникло таке відчуття, що Віктор Михайлович розповідає, що всі винуваті, а він от не може нічого зробити. Які у вас є повноваження, які у вас є важелі для того, щоб оцю ситуацію якось поламати? На сьогодні, я вам скажу, от в обласної державної адміністрації там вертикаль власті. Там зрозуміло. Так? А в мене які важелі? Я не директору підприємства не можу ні виговор дати, ні замічання, ні зняти його з роботи. Це рішає депутатський корпус. Можете представити? Ты тронешь одного, сюда не лезь. Вот мы создали сейчас свою контролирующую организацию. Это наш. Это наш. Важелі мне не надо. И я не говорю, что я там вот это самое. Сегодня одни важелі. Сегодня должна строгая дисциплина. Будь. И такие рада обороны должна, не я буду, другие будут тут сидеть, наділи цими повномочиями, щоб я мог, невзирая на його там, та якусь партії, чи, я должен його требувати, і, якщо він не відповідає, я должен його брати з роботи, якщо він не виконує свої функції. Оце важелі. Ви ж бачите, приходиш, а тут от виходять і балаган устраюють, торги починаються. А до чого не приводять? Строга дисципліна на сьогодні, економія бюджетних коштів і підтримка наших військових. А це наша задача з вами. От це задача. І ми повинні це вирішати задачу. Другого я не бачу. Я не боюсь брати на себе відповідальність. Я всю життя брав відповідальність. Но ви мене звиніть, коли глава військовой администрации предлагает, ну, проверяет вот это, и начинается вот эта вся возня, когда приезжаешь на объект и туда или на наше предприятие, когда того нема, того нема, того нема, когда требует давай то-то, так какие тут важели. А если ты начинаешь делать, начинает, ага, двин такий-сякий, давайте его мы там, он не нужен, уберем. Потому что это не наша людина. У нас свои хотелки. Давайте на завершение нашей розмови что-то оптимистичное. Бо, честно кажучи, не то, что пессимизмом. Якби це була, якби в Україні не йшла війна, було б якось це простіше в політичну площину перевести, знову політичні ігрища, знову вибори, які у нас не завершуються. А от коли йде війна, дуже... Ну, тут оптим. Во-первых, голова військової адміністрації, це фахова людина, має життєвий опит, так? Який багато не багато. Він знає, що треба. У нас з ним є розуміння. І перша рідна задача – ми от. То, что я вам рассказал, наша задача, должна быть у нас стабильная обстановка в нашей области, месте, потому что у нас граница 500 километров. Раз. Мы должны працювати за то, чтобы мы, наши, все наши вот эти
об'єкти, які стратегічні об'єкти, ми їх захистити і підстанції там і так і далі, щоб ми в зиму вийшли, щоб ви можете собі представити, щоб була вода, щоб було тепло і так далі. Так? Ми повинні, є Рада оборони, і Рада оборони повинна приймати от этих, до таких от этих всіх, ото, що я їм говорив, хотіла жорсткі рішення. И если так мы будем делать, и я обращаюсь и к людям, народу, мы отстоим свою Украину, свою державу, и будет наша перемога. Будет бардак, ничего не будет. А мы это верим, что мы это сделаем, что у нас народ. Народ любить свою державу, любить Україну, він відповідальний, всі люди. Но є стільці, которые, для яких війна мать родна. Є так. Так чи ні? Так, на жаль, завжди так було. Завжди але було. Не хочеться, щоб це було. А мені теж не хочеться. Зараз і у нас. І у нас теж саме. От ми над цим працюємо. Ну, я вірю в те, що нам все вдасться, і перемога я, обов'язково буде. Я думаю, що ми стоїмо державу, ми стоїмо свої кордони, так. Но должна бути железна дисципліна, воля до цього. І люди повинні це розуміти. І люди повинні нас підтримувати і вірити нам. Це головне, що люди повинні вірити владі. Я вам дякую і обіцяю, що вся наша відверта розмова без ніяких купюр піде в ефір. Дякую. Да, і пусть народ дає оцінку.